Трудове життя Діни Тимофіївни почалось у Ленінграді, коли їй було 16 років. У 41-му, разом з війною. 8 вересня місто опинилося у блокаді, але, незважаючи на труднощі, дівчина одразу пішла працювати. Працювала тяжело, але отримала робочу карточку. Не 125, а 250 ми хліба отримали. Ну, а потім вже 41-42 год тільки робота. И самое сложное, самое тяжелое, кончила курсы санинструкторов. На Поділля Діна Тимофіївна переїхала після того, як вийшла заміж. Это было уже в 44-м году, в конце 44-го года, уже когда Украину освободили и все. Ну а потом я работала, начала свою библиотечную работу в Кам'янець-Подільський, сначала в городской библиотеке в читальном зале. Протягом своєї кар'єри ювелярка працювала і в Грицеві, і в Волочиську, де вперше зайняла посаду керівника бібліотеки. До Хмельницького пані Починок з чоловіком переїхала 1971 року. Приблизно в той період у СРСР вийшов наказ про відкриття в обласних центрах бібліотек як науково-методичних центрів для роботи з молоддю. Очолити такий заклад у головному місті Поділля запросили саме Діну Тимофіївну. Директором Хмельницької обласної бібліотеки для дітей та юнацтва вона працювала з 1977 по 1985 рік. Сьогодні ж привітати ювелярку прийшло понад 50 чоловік. Люблю, шаную, ціную. Вітаю від всіх хмельничан, від нашої влади. Хочу вам побажати єдиного, творчого і ще довголіття. Мати можливість мати таких справжніх і вірних друзів, які сьогодні присутні ось в цій залі. У день свого славного ювілею прийміть від нас, дорога Діна Тимофіївна, найкращі вітання. Нехай і далі цвітуть ваші очі кольором молодості. А смолоскип неспокійного серця не збавляє свого полум'я у щасті, здоров'ї і добрі. Від обласної філармонії пані Починок піснею привітав квінтет «Мікст». Дай же тобі, Боже, щастя, здоров'я, прожити. Сама ж ювелярка сподівається, що бібліотечна справа розвиватиметься, незважаючи на нелегкі для таких освітніх закладів часи. Мені кажется, книга ніколи не умрет. Я вважаю, що бібліотеки повинні розвиватися, повинні обов'язково бути здесь. Нові. Да, і нові. Ти общаєшся здесь. І зі своїми сверстниками, і з друзями. Наостанок додамо. У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей та юнацтва роблять все можливе, аби слова першої директорки втілити в життя. Наша бібліотека, обласна бібліотека для юнацтва, це найбільш комп'ютеризована бібліотека в нашій області, із публічних бібліотек. У нас автоматизовані абсолютно всі бібліотечні процеси, починаючи із комплектування і закінчуючи записом читачів. Ви в нашій бібліотеці вже не побачите читацького формуляра паперового чи бібліотекаря з ручкою. У нас все як в супермаркеті. Книги і газети штрих-кодовані і журнали, читацькі квитки штрих-кодовані. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.